Вітаю вас, пані Катерино. І я хочу звернути увагу виключно на ті події, які, мені здаються, мають такий стратегічний характер. Хоча деякі з них, можливо, просто тактичними здаються і є тактичними, але впливають на перебіг подій війни. Передусім, звісно, про те, що досягнення Збройних сил України починають визнавати, причому досить емоційно, військові фахівці західних держав. Зокрема, сьогодні було чимало повідомлень про те, що Ллойд Остін, глава Пентагону, дуже емоційно відреагував на те, що українці під Харковом зробили, на Харківському напрямку, зробили дуже серйозні речі і серйозно тиснуть російське угруповання. Багато різноманітних даних і про те, що, ну, скажімо, глава НАТО Столтенберг підкреслив, що Україна має виключні, українські збройні сили мають виключні результати. Це дуже добре і справді. Я не буду перелічувати, не буду казати про ті тисячу квадратних кілометрів, які звільнені за кілька днів. Там багато ударів сьогодні, там і три пункти управління, і, як завжди, багато техніки спалено російською, серед іншого. Це, ну, можна згадати про те, що, скажімо, дуже коштовний, майже 60 мільйонів доларів коштує комплекс радіоелектронної боротьби «Москва-1», який було спалено сьогодні. І важливо, що це важливо не те, що, власне, один чи інший епізод відбувається, а важливо те, що це має системний і безперервний характер. Це дуже важливо. Але на тлі цьому є певні нюанси. Ну, перший момент, хотілося б сказати, це Херсон. Не варто зараз очікувати, що Збройні сили одразу підуть на Херсон. І це було б, напевно, необачливо, якщо б це відбулося, ну, одразу. Важливо, щоб Збройні сили були, і ті, до речі, ці дії наступальні, вони дійсно, вони ризиковані, але всупереч ризикам українська армія просувається вперед. Я хочу сказати, що тут ключове слово «всупереч». Всупереч, тому що, незважаючи на «Рамштайн-5», я очікував, вчора нічого не казав про результати, думав, що сьогодні вони будуть якось оголошені, але західний світ трішечки так, ну, згрупувався і переварює ситуацію. Переварює ситуацію, що робити далі, як далі. З одного боку, українська армія навіть на тлі ризиків, на тлі того, що не має повністю підготовлених резервів, що величезний дефіцит озброєнь. І я хочу тут навіть наголосити на тому, що деякі, скажімо, коментатори кажуть, що от, можливо, деякі озброєння постачаються, і навіть там оперативно-тактичні ракети, тому що головнокомандуючий статті сказав, що ракетами ударили по кримським базам. Але якщо б ракети були поставлені, то в своїй статті б головнокомандувач і його колега генерал Забродський не писали б, що Україні потрібні оперативно-тактичні ракети для пускових установок «Хаймарс». Цього б не писали. Писали б, що треба їх більше просто. Тому для мене це сигнал, що поки що немає розблокування західної свідомості в тому, щоб постачати Україні потужні озброєння. І дуже цікаві факти сьогоднішні. Одразу після свого візиту до Києва Ентоні Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, вирушив до Брюсселю проводити, напевно, живі такі консультації на тлі того, що відбулися вже консультації між
Джо Байденом, президентом Сполучених Штатів, між канцлером Німеччини Шольцем і Столтенбергом, керівником НАТО, про те, як бути з Україною. Тобто вони збентежені, вони не знають, що робити зараз. Чи порушити своє правило, тому що українська армія йде вперед, всупереч, і потрібно її підтримати, чи просто спостерігати, як нарощуються ризики цього. Тим більше, що Путін сьогодні, ми всі знаємо, зібрав в Кремлі, до речі, величезна паніка. В Кремлі просто знаходяться в стані шоку. І той факт, що захоплена, що звільнена, вірніше, Балаклея, ну це просто вибуховий ефект. І вони там зараз так само зібралися і не знають, що їм робити. Тобто, ну і сьогодні було повідомлення про те, що перекидаються терміново різноманітні угруповання на Харківський напрямок, щоб там забезпечити якийсь там момент. Дуже цікаво, до речі, дуже цікаво, на мій погляд, те, що відбулися вслід за коментарями терориста Гіркіна, що все там гаплик, вибачте за слово, російським угрупованням може настати в жовтні. Вслід за цим відомий дуже колаборант, це Олександр Ходаковський, нагадаю, дуже серйозний професіонал військовий, це колишній керівник Альфи СБУ в Донецькій області, а зараз, безумовно, це вже зрадник українського народу і представник Росії, фактично російської банд угруповань їх. Він сьогодні коментував ситуацію і фактично він визнав, що Збройні сили дуже швидко, оперативно і раптово серйозно просуваються, а Росія абсолютно не готова і не підготовлена до оборони, тому що ну, фактично вона ж угруповання готувалися для наступу, а зараз треба переходити до оборони. Отже, багато хто вказує на величезні проблеми Росії, і дійсно цей шанс, який зараз використовує українське військо, може дозволити величезні досягнення до кінця року, особливо якщо буде суха і не дуже морозна погода. Це так само дуже може вплинути серйозно. І здається, що поки що ну, плани реалізовуються навіть більші, ніж планували військові керівники, військові командири українських збройних сил. Тому що достатньо потужно все відбувається. Водночас, усе це я хочу чому прив'язати до Рамштайну, про який я почав говорити. Рамштайн має визначити дві головні речі. Чи буде створена антипутінська коаліція? І другий момент, якщо вона буде створена, то як швидко і у який спосіб за якістю підвищити оборонний потенціал України. Ця ситуація дуже проблематична, і віддзеркалення цієї ситуації я бачу на позиції Німеччини. От сьогодні всі там коментують про те, що Німеччина виділяє 16 мостоукладних машин і кажуть 10 зенітних танків. Ні, не танків. Це хтось зробив цю помилку, свідомо втиснув слово «танк», і це слово розійшлося в усіх українських ЗМІ. Не танків, а зенітних, самохідних зеніток з 35-міліметровими спареними пушками. До речі, гарматами, перепрошую. До речі, там додається, що до них дають 6 тисяч снарядів, 6 тисяч боєприпасів. Щоб розуміти, що таке 6 тисяч боєприпасів для такої установки, то треба сказати, що за одну хвилину вона використовує 550 помножити на 2, тобто 1100 снарядів. Тобто 6 тисяч – це на 5 хвилин бою, фактично. Да? Тобто ми розуміємо, що
Захід не прийняв остаточне рішення щодо підтримки повної і беззастережної підтримки України. Але той факт, що українська армія просувається, той факт, що війна зараз, навіть ініціатива вислизнює з російських рук, свідчить про те, що ми на шляху до перемоги і збільшили свої можливості. На цьому завершую. Дуже дякую за можливість це сказати. Дякую вам, пане Валентине, за таку оптимістичну точку в нашому етері. Валентин Бадрак з нами був на зв'язку. Вам дуже дякую за цей чудовий аналіз 198-ї доби нашого героїчного спротиву.